смысле все? Мне страшно, папа. Це шоу на Мацей. Let's go! В смысле нет? Что это за реакция? Это что такое? Так, ну давай, поднимемся. Я надеюсь, вы положили туда цей пачку 100-долларовых купюр. Ну ты же знал, тут не может быть что-то страшное. Ручки сразу выше, выше. Она... Выше? Она висит? А, там, цей. Це живе? Ні. Це пластилин який? Пластилин? Ні. Яке може бути цього призначення? Ти говорив, м'яч для дітей. Для кого ще може? Для собак, мабуть. Так. Да. М'яч для собак? Так. Да. Для собаки? Так. Да. Це м'ячик для цього, скажи мені, для собак? Так. Да. Та ладно, я буду мужиком, я, ну... Там нічого немає. Це снау, тут не розрішить. Тут не розрішить. Що обстановка накидається? Ну я не буду так, ніхто не буде так різко засовувати свої руки. Ну ви могли засунути, звісно, щось страшне. Тільки без різких років, там можете... Серйозно? Це щось на шутка? Серйозно? Ой, ой, побіг. Хто? Куди? Я не буду. А це не байка. Ладно. Жук. Ні, випиши, це наш? Ні. Скільки прикладуєш? Іро, ти говориш себе. Я хочу його взяти. Дай, дай. Фу, це тут власник? Воно двигається, я боюсь. Так, да, туди прямо вкрай засовуєш. Скоро було акуратніше. Без різки. От, бля. Що? Руки не нюхай. Фу. Ну ти походиш пальчиком. Походи пальчиком. Ого. Якась атака. Это кто-то шипел? Это ты шипишь или что? Я тебе почула? Я думав, ти сразу почула. Я думав, хто із вас шипить. Це змія? Ні. Ой-ой-ой. А другу руку всунь. Другу руку всунь. Всунь, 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 всунь. Не вздихай так. Я ще на грані. То ти вітер подув. Так, то вітер подув. Криса, миша, хомяк. Ну, це у того, у кого є, це у того, у кого є кіхтики? Ну, у всіх кіхти є. Я вже... Вона агресує. Чого ви так дивитесь там? Я дивлюсь на вашу реакцію. Вони тепер всі бігають. В смислі всі? Їх там п'ять. Я надеюсь, це було чуть, тому що якщо це не чуть, то всі подумають, що я якийсь сумасшедший. Так, я не було чути. Та зараз півроку я тут буду. Це що було? Мене Діана напугала дуже, вона тут так кричала, мені страшно, папу. Якісь догадки? Взагалі ніяк. Живе. Ну, воно таке мале якесь. Чи не таракан якийсь, чи що? Угу. Таракан? Який? Таракан. Ну, той здоровий. Ну, не запчаги ж зібрали тараканів, я розумію. Ну, ми його зібрали і откормили. Вони з вами такі водяться. Чисто під холодильничком. Ну, я просто не розбираюсь в тараканах. Ну, наверное, ось такий якийсь, так? Ну, так. Ну, тобі треба назву його. Мадагаскарський якийсь? Ну я понял. А, це оці мадагаскарські таракани, да. Здорові оці? Так, да, так, да, так. Да.
Мадагаскарський? Так, так, так. Мадагаскарський? Так, можеш глянути? Твоя южна перемогла! Ой, фу! Ой, фу! Ой, фу! Фу, їб... Фу, да ні! Ви що гоніте, чи що? Які відчуття? Опиши, що ти відчував. Я відчував страх, це було страшно. Ви мене бачили? Фу, вони шиплять. Я не знав, що вони шиплять. Якщо ви туди засунули опять щось живе, то я не знаю. Я умру опять. На цій коробці. Блін, на три, ноу! Обережніше, обережніше. І це знову не голова. Чому вона з одної сторони калюча? Да, да, да. Ти акуратненько, ну там щось. В смислі? Да, максимальна обережність без різких рухів. Так, ну понятно. Це провокації, маніпуляції. Скотч. А тобі потрібно вгадати, що під цим скотчем. Там щось таке-таке, ну. Воно трошки липне. Жаба? Хто знає? Я не... Щось з озера. Я не мацала, а жабу просто. Є здогадки, що там? Є. Ми його приклеїли, щоб воно не втекло. Під квитками. Прям в кошку квитки. Знала це, мам! Ой, блін. Мене аж сльоза приймали. Ззаду коробки написано «Снага». Хліб? Це хліб. Ти ще молиться? Всевишній. Камінь чи що це, Господи? Ну, може, камінь, знаєте, а той етай морський тим, що п'ятки чухають. Ні, не він? Да. Пемза для ніг. Да. Це просто цей камінь, типу, такий він, я забув, як називається, ну там, не знаю, п'ятки, знаєш, чи ні? Ні? Да. Це він, я не знаю, як він називається. Да, це п'яткочух. Фух. А зачем там скотч? Ой, чуть не ушел. Які твої враження від цього шоу? Це останній предмет? Що б ти побажав нам, які враження? Взагалі було прикольно і, знаєш, емоційне таке виверження з себе. Ну, знаєш, чувствуєш себе уверенно. Ну, сподобалось. Так, було прикольно. Я обов'язково колись прийду ще і треба думати ще якісь нові шоу, веселіші такі, щоб було прям і побільше людей було. Я думаю, треба поняти. Ти приходь, ну, якщо ми позвемо тебе. Я хочу, щоб ви були натхнені на нові, ну, якісь фішечки, піпочки. Думаю, все буде... Я взагалі какалічка. Як думаєш, треба засовувати щось кусюче? Кусюче? Я не... Ну, я боюсь кусюче. Щоб ви на наступний раз стояли на цих місцях і так само, блін, я не знаю, сували руки. Во! Стояти за камерою. А, ну, чого, ми організуємо. Ми організуємо. Так що ми наступний дубль чекаємо, по-перше, з викладачами, а по-друге, з складом офісу промоції. Які тут? Ставте лайки, коментуйте, відправляйте друзям, пишіть заяви на те, щоб тут участвувати. Дуже весело і взагалі дуже круто. Підписуйтесь на канал, Інстаграм, Телеграм, Тік-Ток. На СНАУ і оцього пару. І ставте колокольчик.